Згадаємо славетних земляків в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. З лютого під такою назвою організований цикл заходів для молоді та науковців. Цього разу тема зустрічі – життя Володимира Рьоміна. Подібні зустрічі у бібліотеці відбуваються втретє. Першими героями таких заходів стали учениця Марка Кропивницького Єфросинія Зарницька та славетні адмірали Чорноморського флоту брати Манганарі. Цього разу працівники бібліотеки вирішили зробити героєм міні-дослідження та диспуту миколаївського інженера, педагога та публіциста Володимира Рьоміна. 8 числа – це день смерті, 8 апреля, і ім'я Володимира Володимировича Рьоміна зв'язано з космонавтикою, з Циолковським, і 12 числа, ви знаєте, день космонавтики. Окрім студентів, на цю зустріч запросили науковців-дослідників. Про роботу і життя Рьоміна вони знають безліч фактів, зокрема про його дружні відносини з Костянтином Циолковським. Проте і досі не змогли вирішити важливу дилему. Що важніше, учений чи популяризатор? А це от якраз о Рьоміні, тому що він не учений, він нічого не изобретав. Але він на страницях свого журналу розповідав об этом так, что даже полуграмотная рабочая молодежь Слободки пыталась делать опыты по журналу «Электричество и жизнь». Протягом життя Володимир Рьомін опублікував більше сотні книг, понад 1000 наукових та публіцистичних статей, сприяв покращенню рівня освіченості робітничого класу. Циолковський, не імея ніяких препаратів, ніяких тренажерів, ніяких приборів, він доволі таки точно определив о невесомості, написав кілька трудов по космонавтиці, о космічних польотах. Проте найбільшим його досягненням сучасники вважають навчання Костянтина Циолковського. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.